У цьому відео я хочу розповісти про другу літню школу підвищення кваліфікації «Штучний інтелект плюс освіта плюс наука» від інноваційного університету, яка проходила на базі Західноукраїнського національного університету у місті Тернопіль. Всеукраїнська громадська організація «Інноваційний університет» є добровільним об'єднанням фізичних осіб, створеним для здійснення та захисту прав і свобод людини та громадянина. Задоволення суспільних, зокрема, економічних, соціальних, культурних, освітніх, наукових та інших інтересів своїх членів та або інших осіб. Загальна мета програми підвищення кваліфікації полягає в тому, щоб стати компетентним фахівцем, здатним ефективно використовувати штучний інтелект в освітніх та наукових процесах, просувати інновації, розвивати нові методики та технології, а також впливати на майбутні тенденції розвитку освіти та науки. Програма складається з двох етапів. Саме про перший, очний, я й розповім у цьому відео. Перший етап складається з 4 модулів. Під час вивчення першого модулю основи ЩІ та його правове застосування в освіті та науці говорили про юридичні аспекти використання ЩІ в освіті та науці, його технічні можливості, обмеження та перспективи. Навіть вели діалоги з чатом GPT. У другому модулі «Практичне використання можливостей ЩІ в освіті та науці» говорили про доповнену реальність, формування інноваційної освітньої сфери, інтелектуальні технології в освіті та науці, інклюзивну освіту та штучний інтелект. Бренду науковця був присвячений третій модуль, а точніше, як штучний інтелект може сприяти його просуванню. Звичайно, розглядались етичні та безпечні аспекти використання ЩІ в освіті та науці. Цьому питанню був присвячений 4-й модуль. Приємним бонусом стало відвідання музею історії Західноукраїнського національного університету. Тут зібрані матеріали, які розкривають історію та основні етапи становлення цього вищого навчального закладу. На цьому перший етап завершується, але попереду виконання індивідуальних завдань за місцем основної роботи, консультації з менторами та звіт на зустріч у змішаному форматі.